По-перше, я хочу подякувати, перш за все, від себе за таку можливість. Сьогодні бачити багато людей – це вже задоволення, і це велика можливість. І можливість, тому що я бачу людей, не просто слова «люди», а міцних людей, дуже фахових, розумних і викладачів. З великою повагою ставлюсь до вас. Знаю, складна робота, тому що сам народився в сім'ї викладача. Але я розумію, як студентам непросто, бо сам був студентом. І я хотів би, по-перше, а вже ж ми зібралися напередодні великої дати, 300-річчя Григорія Савича Сковороди. Але перш за все я хотів би вам подякувати і закінчити думку про те, що я дійсно вважаю, що ви, не просто так ми всі тут, я вам вдячний за вашу стійкість і стійкість, яка була у Сковороди, в його знаннях, в його викладацькій діяльності, в його повазі до всього українського. І це дійсно його життя, його мистецтво. І ця історична цінність, яку ви зберігаєте. Тож, подякувати вам хотів за те, що ви зберегли цю землю, Переяславську землю, цю назву, прекрасний колегіум. Я сьогодні до нашої зустрічі там був вперше в житті. Всім рекомендую. І я дійсно... А це університет, бо університет є таким центром, напевно, життя в місті, в Переяславі. І я думаю, що так воно і є. 6 тисяч таких прекрасних дітей у вас навчається. Дорослих, вибачте, не хочу нікого образити. У мене просто донька на першому курсі, тож я сказав дітей. Але ж таких розумних людей 6 тисяч і отже, я хочу вам подякувати за все, що ви тут зберегли. А все це життя. Це воно і є життя. Те, що знаю, що університет працював навіть в усі складні моменти, години, дні та місяці, а дні окупації Київщини, вони дійсно для багатьох були місяцями. Вдавалося, що це горе на дуже довгий термін. Слава Богу! Слава Богу нашим Збройним силам і стійкості нашого народу, що ми вистояли і вистоїмо, як пан ректор, молода людина також, сказав, так і є. Я абсолютно впевнений, що перемога незабаром. Ми будемо з вами разом робити все, щоб вона була, і вона точно буде. Впевненість, якщо було більше 100%, я б сказав, більше 100%. Впевненість саме така. Тому я хочу подякувати, що ваш університет майже місто, який стояв, працював, люди, які і несли цю незламність і стійкість. І я думаю, що в цьому паралель. Нас сьогодні зібрало 300-річчя Сковороди. А я думаю, що всіх нас поєднує не тільки ця дата, а нас поєднує саме це любов до України і велика повага до історії нашої держави. Я вам за це дуже сильно дякую, за те, що ви такі є. Знаю, що допомагали з перших днів вимушено переміщеним людям, і вони знаходяться тут, і прекрасно, що ви приймаєте їх в обійми ваших знань, глибоких знань і просто людської теплоти.